питання закону, якщо він буде про вибори, а що і хто має подавати на сьогодні? Тобто вибори там, вільні, чесні, це означає дуже прості речі, що це відбувається за українським законодавством, відповідно до критеріїв ОБСЄ, там відповідно мають бути присутні ЗМІ. Відповідно, там має бути безпека, оскільки коли люди бігають з калашниками і танки їздять по вулицях, дуже складно зрозуміти, як будуть відбуватися вибори. І якщо у нас існує стільки заручників, то яким чином ми будемо туди їхати і готувати ці вибори? Робити більше? Ні, у нас є зобов'язання провести вільні і чесні вибори. Це записано в Мінську. Павел, можу я уточню? Скажіть тоді, наскільки вам буде складніше спілкуватися з Європою, якщо український парламент не виконає всі пункти Мінського соглашення в срок? Послухайте, виконати чи не виконати, наприклад, з Андрієм, що не потрібно це робити? Що нам потрібно зорганізувати там вільні і чесні вибори. Але вільні і чесні – це не означає черговий фарс. У нас вже був фарс 2 листопада. Врешті-решт, те, що ми робимо, це повернути в Україну український Донбас. І не тільки території, а людей. І тому, це я кажу абсолютно серйозно, повернути людей. І це без виборів, без того, щоб Донбас вибрав там своїх представників, які реально візьмуть на себе відповідальність, це неможливо. Хорошо, а з Конституцією що робити, Павел? Оце дуже важливий момент, що Андрій торкнувся. Можна, звичайно, говорити про зміни в Конституцію, оскільки тоді ми прекрасно розуміємо, що там буде український Донбас. Якщо нічого не виконується, то яким чином можна всім пояснити, що це все працює, ця логіка? Господин міністр, от що буде, якщо ми зараз не приймемо до кінця цієї сесії ці зміни в Конституцію? Далі дійсно, згідно ситуації. Тобто сесія закінчується, срок заключення... которое дал Конституционный суд по этому вопросу, заканчивается срок исполнения нами с этой стороны Минских... То есть дальнейшее развитие ситуации. Вот простой вопрос, чтобы понять. Чисто с формальной точки зрения. Подальший развиток ситуации залежит и от того, каким чином будут працювати санкции, каким чином будет чинитися на Россию тиск. Это окрема тема. Ні, це не окрема тема. В Мінську немає окремих пунктів, які з однієї сторони і з іншої сторони. Вони всі пов'язані. В Мінських угодах немає теми санкцій. Але... Саме в Мінських угодах їх немає. Але Мінськ працює тільки під санкціями. Ні, ну так всі ж говорять... Ми розуміємо, і вони нам допомагають. Але ми повинні чи не повинні це робити в парламенті? Чому існують санкції? І чітко умови в санкціях прописані. Коли Мінськ буде виконаний, зміни до Конституції. Сенс цих змін полягає у посиланні на закон про особливості місцевого самоврядування. Цей закон запрацює тільки після того, як на Донбасі відбудуться чесні і вільні вибори. Якщо таких виборів там нема, то не працює закон. Але голосування потрібно чи ні? За зміни? Я однозначно вважаю, що це частина наших зобов'язань за Мінськом. Вона має бути виконана. Питання продовження санкцій, яке чітко зав'язане на виконання Мінська, вона менше залежить від виборів в Штатах, вона залежить від багатьох подій, які будуть відбуватися, воно буде залежати в першу чергу, і я це відверто завжди кажу, від сприйняття міграційної кризи, від сприйняття всіх подій, як розвивається європейський проєкт. Оскільки ця криза, вона унікальна в історії Європейського Союзу. В історії Європейського Союзу було багато криз. Але ця криза, вона певною мірою загрожує самому способу життя в Європейському Союзі. Для багатьох це зміна оцього зручного варіанту способу життя. Тому від цього буде залежати і сприйняття безпеки для кожного окремого громадянина Європейського Союзу. І тому так складно зараз ідуть питання того ж британського референдуму. От референдум по угоді про асоціацію в Голландії, він насправді аж ніяк не зв'язаний. Може нам на 1% з угодою про асоціацію. Це певною мірою вотум довіри європейській політиці уряду Нідерландів. І в цьому сенсі це виклик, оскільки голландці мають головування в Європейському Союзі в першій половині наступного року.
Навіть коли розмовляєш з голландцями, вони кажуть, ну окей, угода про асоціацію, щось таке, але от як Європейський Союз? Тому це абсолютна зміна пріоритетів, і від цього залежить сприйняття. Але те, що я чую на сьогодні від європейських політиків, це розуміння, що Україна, вона критична. Я завжди казав, що для Росії те, що відбувається в Україні, це життєво важливо. Зараз поступово таке сприйняття, воно також з'являється в Європейському Союзі все більше. Але важливо, щоб ця солідарність зберігалась. Солідарність – це те, чого боїться Путін.